Усім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі Puffy Bunny. Мене звати Катерина, я майстриня та дизайнер іграшок Амігурумі. Тут у мене про в'язання і не тільки. Інколи я розповідаю про своє нев'язальне життя. Де буваю, що бачу, що купую. Тому беріть чай, каву, беріть в'язання і я бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні початок тижня, 17 червня, понеділок. І я хочу розпочати цей влог, показавши вам мої найближчі плани. Мої найближчі замовлення, найближчі відправки і найближчі плани. Попередній тиждень я була у відпустці і я повернулася дуже натхненна. Суботу та неділю я перебирала мої в'язальні запаси, переглядала ідеї, думала, над чим я буду далі працювати. В мене накопилося дуже-дуже багато ідей, які б я хотіла реалізувати, і тому я зараз з вами ними трішки поділюся. Перш за все, хочу сказати, що мій попередній влог, моя відпустка, ще досі не на каналі, тому що мені дуже важко його монтувати. Я там знімала шматочки відео того, де я була у відпустці, і потім хотіла поверх тих відео записувати вже, озвучувати свої думки. І як виявилось, це дуже-дуже складно, тому що забувається, приходиться перезаписувати з 10-го разу, тільки виходить записати саме те, що я хочу вам розказати, тому той влог ще досі не домонтований на стадії готовності, мабуть, 2/3 влогу. Дуже хочу сьогодні його закінчити і вже додати на канал. Тому більше таких експериментів я не буду робити, буду одразу все знімати і одразу там день в день максимум на наступний монтувати, тому що ну реально дуже важко потім. І це в мене тиждень пройшов, я знаю, що дівчата місяць знімають, а потім в один день це все монтують. Чесно, цей варіант ведення влогу, він, чесно, не для мене. Мені потрібно одразу зняв, одразу змонтував. Так, я хочу перш за все показати вам мої замовлення. Замовили у мене на Etsy зайчика. Замовили його десь в останні дні відпустки, я там точно не пам'ятаю, четвер чи п'ятниця. Ось такий зайчик. Це не мій майстер-клас. Посилання на автора цього зайчика я не даватиму, тому що він руснявої майстрині. Купувала я його 100 років назад. Не знаю, в якому, в 2020 чи 2021 році. Чесно, навіть хотіла цей лістинг видалити з Etsy. Я його планувала видалити, але я пропустила той день, коли його треба було видаляти, і він автоматично у мене оновився. Ну і вже тепер, як за нього вже заплачено за той лістинг, тому я вирішила його не видаляти. І зробила по ньому замовлення. Тому так вийшло. Зайчик майже готовий, йому лишилося дов'язати ручки, вушка і хвостик. Він буде без одягу, просто зайчик. Це мій план на сьогодні, його завершити. О, до речі, я не показала вам, подивіться на цю красу. Квіти з дачі. А ось цей, я не знаю, це глечик, мабуть, чи що. Це придбала в Аврорі. Така краса мені неймовірно подобається. Я його тепер використовуватиму як вазу для квітів. В наявності в нашій Аврорі ще був білий, здається, сірий колір. І я в іншій потім Аврорі побачила ще в бежевому кольорі. Але я собі вибрала рожевий. Мені дуже подобається, дуже естетично, дуже гарно для відео. Ну і взагалі в інтер'єр моєї кімнати. До речі, ви побачили, що в мене, я не дуже часто знімала в такому, такій проекції мої відео, тому що в мене були негарні шпалери. А мій чоловік зробив мені величезний подарунок, поки ми були з донькою у відпустці. Він переклеїв шпалери в моїй
спальня-робоча зона, переклеїв шпалери в коридорі і на кухні. Ви дивіться, які в мене тепер гарні естетичні бежеві. Ну, це не бежеве, це такий, знаєте, більш персиковий колір, теплий. Мені неймовірно подобається. І тому я вирішила сьогодні зробити ось таку локацію. Не мою звичну з фотофоном, а з робочого столу. По-перше, щоб показати вам глечик, а по-друге, щоб показати ці шпалери. Так, відволіклась. Про зайчика розповіла і зараз покажу моє наступне замовлення також на Etsy, яке мене також дуже здивувало. Так, наступне замовлення, я його ще не починала робити, ось підготувала на нього пряжу. І це буде літачок «Мрія». Чому мене це здивувало? Тому що на Etsy у мене є два лістинги на літачок. Тобто це той самий літачок, але перший, він без української символіки. Тобто це просто літачок. І цей лістинг купують. Ну, доволі часто. Я вже не пам'ятаю, скільки я літачків продала на Etsy. Ну, був період, що їх купували доволі часто. Ну, можливо, літачків 5-6, треба в статистиці подивитись. А це прийшло замовлення, це вже я була вдома, мабуть, це було в ніч з п'ятниці на суботу. Прийшло замовлення саме на літачок «Мрія Лістинг», там, де він з літачок з українською символікою. Ось, і це мене трішки здивувало, тому що цей лістинг не продавався, я також його хотіла деактивувати, і також я пропустила момент деактивації, і він оновився, і думаю, ладно, ще хай повисить 4 місяці. І ось його придбали. Це також потрібно буде зробити на цьому тижні і відправити до Америки. Можливо, цей літачок буде як подарунок комусь вихідцям з України, я не знаю. Ну, в моїй уяві, то такі речі купують саме на подарунок. Ось, далі. Далі хочу вам показати, по-перше, мій проєкт з позаминулого тижня. Нагадати про нього. Це мій майданчиковий проєкт, я їх так називаю. Це іграшка, яку я в'яжу на дитячому майданчику, поки моя донька грається. Це буде зайчик у сукні, такий довгоногий зайчик. Ще вам покажу. І його потрібно на цьому тижні, не знаю, чи на цьому тижні, чи на наступному, коли дійдуть руки, коли буде вільний час, то закінчити. Далі покажу вам пінгвіна. Пінгвіна я в'язала у відпустці, брала із собою пряжу, і мені не вистачило пряжі на ось цю частину. Я дуже довго думала, що мені робити, як мені обіграти цього пінгвінчика. Був варіант ковтинки, був варіант сукні. І я, зрештою, згадала, що в мене є ось така пряжа. Етикетки в мене тут немає, але в мене є інша пряжа. Я додам потім, мабуть, коли буду монтувати, додам етикетку, що це за пряжа, чи це Lana Gold, щось таке. Коротше, тут шерсть і якийсь відсоток шерсті, здається, 25%, і акрил. І вона ось така пухнастенька. Ну, на відео ви бачите, що вона пухнастенька. І мені прийшла така цікава ідея. Я вже, насправді, з цим пінгвіном вам вже розповідаю, мабуть, третій варіант оздоблення цього пінгвіна, але це вже остаточний варіант. Отже, прийшла така ідея, що я вив'яжу тут, типу, ковтинку, а тут піде така, це буде, мабуть, не спідничка, тому що якщо робити спідничку, то треба робити, ну, прям, щоб вона ніжки прикривала, але я не хочу, щоб вона прикривала, тому це, мабуть, буде така блузочка. Ну, десь рядочка 4-5 прив'яжу вниз і хочу якийсь такий, я не знаю, якийсь ажурний узорчик спробувати. Ще не вирішила. Вчора на мене ця ідея прийшла, напало натхнення, і вчора я дов'язала ось цю
частинку, тому що мені хотілося подивитися, як ця пряжа лягає в іграшці, як воно в'яжеться взагалі гачком. Ну, в принципі, мені сподобалось. Скажу чесно, ця пряжа, дивлячись на те, що вона така пухнаста, але нею було в'язати легше, ніж ось цією, там, я не знаю, який це була пряжа ноунейм, я не знаю склад, але нею було легше в'язати, чим, ніж темно-синьою. Мені доволі сподобалось. Найближчим часом його закінчити, пришити йому голову, вив'язати ось цю частинку блузочки. І хочу далі, коли я вже пришию голову, він так буде виглядати, і, мабуть, це буде вже спицями, із цієї пряжі зв'язати шапочку. Але не просту таку шапочку, я не знаю, як цей тип шапочок називається, коли вона отак трішечки видовжена, знаєте, як шапочка гномика, гостренька така, і тут знизу ще зав'язочки будуть йти. Ось щось таке описала, сподіваюся, що ви зрозуміли. Ну, коли зв'яжу, то побачите. І мені здається, що це буде доволі непогано. І потім хочу ось цю частинку ковтинки, блузочки, начесати липучкою, щоб воно було пухнастеньке. Тому що шапочка, я її зв'яжу спицями і після цього буду прати, проводити ВТО, тому вона розпушиться. І щоб і ковтинка була така, дала пух трішки, і сама шапочка дала пух, і воно буде дуже гарно і мило разом. Коротше, ось така ідея на цього пінгвіна. Пряжа підходить під цей глечик. Так, далі покажу вам котика. Котик – це також тягнеться з відпустки цей котик, також акрилова пряжа, також мій майданчиковий проєкт. Я розповідала в попередньому влозі, що я його завершила до етапу закриття голови, тому що в мене не було зелених очей. Вдома, як виявилося, у мене також немає зелених очей, тому мені довелося вирізати кружечки із такого спеціального глітерного паперу, вирізала кружечки і використала їх в якості очей. Що мені подобається при в'язанні із цієї пряжі, то що от хвостик виходить такий гнучкий, наче реально там стоїть якийсь каркас. Але там ніякого каркасу немає, він навіть не набитий, просто от сама пряжа так тримає форму, що можна цей хвостик гнути в різні боки, і він триматиме форму. Так, котик. Котик. Зараз вам покажу. Я в попередньому влозі також вам розповідала про цього котика, про ідею, що я хочу йому зробити. Я йому хочу зробити колисочку із трикотажної пряжі. Ось в такому кольорі. Я не знаю, як цей колір називається. Шавлія, можливо, здається. Так він називається. Коротше, в нього буде ось така колисочка. В цій колисочці буде подушечка і буде покривальце. Для покривальця я обрала ось такий колір пряжі. Покривальце буде зроблене у вигляді бабусиного квадрату. Я не хотіла робити зі зміною кольорів. Можна було підібрати якісь кольори, залишки. Але я не хотіла цього робити, ховати ниточки. Тому я знайшла в себе ось таку секційну пряжу. Мені здається, воно прекрасно поєднується як із помаранчевим котиком, так і з ось такою колисочкою. І також підібрала просто салатовий ось такий колір. І це буде у котика ковтинка. Можливо, якщо буде бажання, то котику також зв'яжу якийсь чепчик. І це буде такий набір на наявність на Etsy. Далі покажу вам ось цей набір пряжі. Чесно, я думала, що в цьому сезоні мене не запросять вже нікуди, ні в який марафон.
Але поки я була у відпустці, мене запросили взяти участь у марафоні. Марафон буде у серпні. Я, на жаль, зараз не можу розголошувати ні про те, що я буду в'язати, ні про тематику марафону, ніяку інформацію про марафон я зараз розголошувати не можу. Ось я просто вам покажу пряжу і скажу, що це буде, ну, дуже цікава ідея. Вона прийшла до мене доволі спонтанно. Звісно, там будуть ще додаткові кольори, але от основні кольори ось такі. Не буду нічого поки розповідати, пізніше. Взагалі, я думала, що в мене лишилося 2 тижні на виготовлення цієї іграшки та написання майстер-класу, але вчора виявилося, що у мене є ще майже цілий місяць. Здається, на 22 липня мені треба, щоб була готова іграшка. Тому у мене час є, з цим я поки що ще не поспішаю. Ідея є, зараз обдумую, як краще цю ідею реалізувати. Так, далі, хто слідкує за моїми влогами, хто подивився попередній влог, той знає, що у мене придбали фламінго із наявності. Рожевеньке фламінго із софті придбали, і тому мені хочеться зв'язати наступне фламінго. Мені подобається такий варіант, що я в'яжу іграшку, у мене її купують, і потім я в'яжу наступну. У мене є ось такий моточок софті, він дуже яскраво такий рожевий, це колір 191. На жаль, в мене лише один моточок цього кольору. Це також піде під фламінго, на крила, білий та чорний. Це буде майже практично таке саме фламінго, як я в'язала на наявність, яке продала. Ось єдине, що, ну, я не знаю, чи я на цьому тижні почну його в'язати, чи на наступному. Я чекаю наступну закупку пряжі, коли в мене щось замовлять з такого, що в мене немає в наявності, і докуплю ще один моточок такого кольору. До речі, треба подивитися у продавців, чи взагалі такий колір є в продажу. Ось тому, що велика ймовірність, що його зняли із продажу. Тому що він в мене лежить уже, ну, мабуть, більше року точно, цей моточок. Ну, нічого страшного. Навіть якщо я замовлю моточок, який трішки відрізняється по відтінку, я в'яжу 2 нитки разом, воно буде дуже гарно виглядати, наче так і треба. Ось, тому також в найближчих планах зв'язати ще одне фламінго на наявність. Так, наступний мій проєкт, над яким я хочу почати працювати, це овечка. Я у влозі, як би це сказати, влог перед влогом, перед відпусткою, я вам розповідала, що я придбала майстер-клас іноземної майстрині по в'язанню такої доволі великої м'якенької овечки, у якої шубка в'яжеться із ализе пуфі. У мене ще є в залишках пряжа ця, після в'язання плетиків лишилося досить багато. І я так підрахувала, що я зможу зв'язати з тої пряжі десь 4 чи 5 таких овечок. Спершу була ідея, що я нав'яжу одразу всіх овечок, відфоткаю і виставлю на Etsy. Але потім я вирішила, що я краще робитиму так, як я роблю із фламінго. Одне зв'язала, продала, тоді в'яжеш наступне. Тому що я просто вигорю в'язати одразу 5 великих таких іграшок, і вони невідомо, коли тоді будуть додані на те Etsy. На в'язання одної овечки, згідно з майстер-класом, іде 3 мотка пряжі. Я вибрала ось такий колір. Він мені дуже подобається. Були інші в мене ще варіанти кольорів, але я вирішила, що розпочну я із цього. І молочне, так буде тіло, ніжки, ой, тіло буде ось такого кольору, а це буде мордочка, ніжки і ручки. Єдине, що побачила брак на пряжі, ось такий.
Причому, що упаковка цієї пряжі була запакована виробником. Тобто це брак виробництва. Коротше, і ось тут є, ну, я щось засмучена через це. Сподіваюся, що там всередині пряжа чиста і я тільки ці ділянки повідрізаю. І зможу нормально з того моточка щось зв'язати. Так, ще така в мене ідея є. Так, і ще вам покажу. Покажу вам цей сарафан. Сарафан з пицями, який я в'яжу своїй доньці. Цей сарафан у мене зараз на етапі. Я вже зв'язала його до етапу ліфу і навіть одну частинку ліфу зв'язала. Треба ще зв'язати, ну, ще половинку переду, зад, з'єднати це все і вив'язати рукавчики. На рукавчиках там ще має бути такий ажурний узор. Ну і, власне, тоді з цим сарафаном буде історія завершена. Я дуже сподіваюся, що я його завершу, тому що, ну, хотілося б, щоб донька його трішки ще в цьому сезоні поносила. Хоча я його в'яжу на виріст, і він чудово підійде ще і на наступний рік, і восени я планую, що вона його буде носити у садочок під ковтинку з довгим рукавом. Тому можна не дуже поспішати, але вже хочеться його нарешті закінчити. Пряжі. Я дуже переймалася, що мені не вистачить пряжі, але насправді у мене ще лишилося ось ще два моточка і тут ще наплутана частина. Цих двох моточків мені вистачить із головою на те, щоб завершити і ліф, і рукавчики, і я думаю, ще залишиться. А я дуже переймалася, що мені може не вистачити. Так, і останнє, що хотіла вам показати в цьому підключенні, це мої майданчикові проекти. Що я буду брати із собою на дитячий майданчик? Сьогодні дістала мою коробочку із отою пряжею No Name і дивилася на мої майстер-класи і вибирала, що ж я, можливо, буду в'язати. Якщо чесно, в тій коробочці стає все менше і менше пряжі, яку я можу скомбінувати між собою і зв'язати якусь повноцінну гарну іграшку. Ось, але, ну, ще трішки щось підібрати можна. Так, із оцих двох клубочків я хочу зв'язати бджілку. У мене є майстер-клас на велику бджілку маю. Вона із плюшки йде 30 см, із такої пряжі вона вийде десь, мабуть, 15-18 см. Я думаю, що цієї пряжі має мені якраз на неї вистачити. Також та бджілка має бути у сарафанчику, але сарафанчик я вже буду потім по факту готовності іграшки в'язати із Yarnart Jeans. Ось тут я підібрала пряжу на слоника. Чесно кажучи, я трішки сумніваюся, чи вийде гарний слоник із такої темно-синьої пряжі. Буду пробувати, подивлюся, як буде виходити. Ну, в принципі, слоники в'яжуть із абсолютно різної пряжі. Це дитяча іграшка, і він може бути будь-який, як на мене. Що синій, що рожевий, що блакитний, що сірий. Тому я думаю, що слоник також вийде непоганий. Слоник буде в одязі, також по готовності вже самої іграшки я буду щось там придумувати із Yarnart Jeans. Так, далі ось тут у мене така кучка пряжі із, ось, відокремлю. Із цієї пряжі хочу зв'язати єдиноріжку.
як ви зрозуміли, ось ці чотири кольори, вони підуть на гриву. Це буде тіло і копиця рожеві. Не знаю, чи мені вистачить цієї пряжі молочної на тіло. Якщо буде не вистачати, то також обіграю якось у вигляді сукні чи якоїсь ковтинки. І останнє. Пряжа ось така сіренька. Хочу зв'язати з цієї пряжі їжачка і потім вже подумаю над голочками. Або я їх вив'яжу із Ярнард Танго, або я буду кріпити їх із Ярнард джинс. Побачимо. Головне, щоб мені цього вистачило, тому що маю сумніви, чи вистачить. В принципі, їжачок не дуже великий, не дуже багато на нього йде пряжі, тому надія є, що вистачить. Ось такі майданчикові у мене проекти. Я не знаю, наскільки мені цього хватить. Можливо, тут роботи тижня на 2-3. Я з ними не поспішаю, просто коли ходимо гуляти з донькою, беру з собою там моточок і в'яжу потрошку. В принципі, це все, що я хотіла вам розказати по в'язанню за це підключення. Коли в мене буде щось готове, я підключусь і буду вам вже показувати далі. Гарного вам початку тижня, продуктивного, теплого і тихого. Бувайте, бувайте. Я піду монтувати попередній влог. Ішов другий день, як я взяла в роботу ось цей новий проект слоника на майданчик. Коротше, за 2 дні я зв'язала 2 лапки йому, хобот, зв'язала повністю 1 вушко, і ще в мене є половина, рожева частина ще 1 вушка. Я так відчуваю, що за це літо у мене буде купа незакінчених іграшок, тому що дуже швидко на майданчику нав'язуються деталі, а збирати їх я на майданчику не можу. Ось, відкладаю це додому, а вдома є купа інших справ. Є замовлення, які треба робити. І, коротше, в мене зараз лежить, це вже буде 4-та незібрана іграшка. Та й таке. Мені не вистачило пряжі, щоб обв'язати вушко, прийшлось доєднувати нитку. Буду потім ховати хвостики. Коротше, все як завжди. Сьогодні трапився просто, я не знаю, випадок, який буває раз на мільйон, тому що я ніколи з собою не беру бумажні гроші, тобто готівку, завжди розплачуюсь карткою. І сьогодні йдемо з магазину, і стоїть біля магазину жіночка, продає ось такі чарівні букети, просто нереально гарні. Подивіться, які вони гарні. І вона така: букетик не хочете? І я дивлюсь на цей букетик, і я розумію, який він класний, і як він буде класно пасувати до мого пінгвіна, коли я буду їх разом фотографувати. І я така: зараз гляну. І риюся по сумочці, і в мене лишилося 50 гривень. Боже, ви не уявляєте, наскільки я була щаслива, тому що реально дуже гарний букет. Я розумію, що це якась просто трава, якісь польові квіточки, мабуть. Але воно настільки гарно, настільки мінімалістично. Воно так пасує мені під ці шпалери. Воно так мені пасує під пінгвінчика. До речі, пінгвінчик. Дивіться, як воно буде гарно. Я вже бачу ці фотографії. Вчора зібрала пінгвінчика, вив'язала їй. Це блузочка чи сукня. Мабуть, більше схожа на блузочку, ніж на сукню. Відмовилася від ідеї вив'язувати тут ажурчик, тому що не сподобалось. Почала в'язати і, коротше, не те. Тому зробила класичні прибавки із стовпчиком з 1 накидом,
один ряд і другий ряд просто стовпчик з одним накидом. Потім дивлюся на цього підгвинчика і щось не те, не розумію, що мені не вистачає. І я зрозуміла, що мені не вистачає вій, не вистачає показати, що це справді дівчинка. Вії мені не вдалося гарно вишити, тому я зробила ось такі повіки і, ну, вийшло доволі вже мило. Зробила ще й тонування, а також в неї буде такий, це не зовсім шапочка, такий чепчик або, як це ще так назвати, капюшончик, чепчик. На жаль, зараз вам показати його не можу, тому що я вже його зв'язала спицями. І воно в мене зараз сохне на балконі, тому що я його прала для того, щоб проводила ВТО, щоб ця пряжа розпушилася. І вона так розпушилася, класно. Коротше, наступного разу вам покажу вже повністю готового пінгвінчика, і вона мені так подобається. Хочеться, щоб вже її швидше придбали, щоб я могла зв'язати ще одного пінгвінчика, але вже в інших кольорах. У мене, до речі, на пінгвінчика є дуже багато синьої, темно-синьої пряжі, ось такої, тому можна в'язати і в'язати таких пінгвінчиків. Ой, я тут не можу не влюбуватися, так мені подобається, як вона виглядає з цим букетом, з цими квітами. Вчора, як я і планувала, я завершила роботу над зайчиком, пузанчиком. Дуже мені подобається ця схема, саме тим, що іграшка виходить ось така пузата, така, ну, я не знаю, його хочеться тіскати, жмякати. Дицяка попка. Прикольний зайчик. Хотіла завершити ще літачок і одразу обидві іграшки відправити. Піти відправити, але літачок у мене ось в такому стані. В стані навіть ще не всі деталі дов'язані. Не знаю, чи сьогодні я щось встигну дов'язати ще, тому що тут ще багато, ще там ці штуки, які над хвостом, ще не всі двигуни у мене зроблені. Ще ця лінія, яка по краю йде як прапор, ще вишивка. Коротше, тут над літаком ще роботи і роботи, а я себе почуваю дуже якось погано. Походу, коли ми їхали у потязі, нас заразив сусід якимось вірусом, тому що Кіра в ніч із суботи на неділю, мама дзвонила з дачі, що у Кіри температура. Ну, по факту Кіра протемпературила просто ніч, зранку вже в неї температури не було, або вона була мінімальна, і коли мені її привезли, ну, температури вже не було. Тобто там за добу повністю температура у неї прийшла, і, ну, такі, знаєте, легенькі соплі, нежить легенькі. У мене вчора ввечері почало боліти горло, і сьогодні також болить горло, нежить, ну, якби загальні, температури немає, але загальний стан такий. Розбитий, демотивований, робити нічого не хочеться, але треба. Завтра зайчик на відправку. А, ну, тому ви зрозуміли, що дитина моя зі мною, в садочок ми знову не йдемо. Боже, в садочку не були 3 тижні вже, враховуючи відпустку і 2 тижні до відпустки, і оце тиждень після відпустки. Це вже йде 4-й тиждень, як ми не в садочку. А садочок працюватиме до 15 липня. Тобто, коротше, якщо з наступного понеділка все буде добре і вона піде в садочок, вона зможе тільки ще 3 тижні походити в садочок. І потім до 1 вересня перерва, канікули. І буде моє 24/7, мам-мам-мам. Боже, вона сьогодні мені весь мозок виїла. Пішли на площадку, пішли гуляти. Ми пішли гуляти. Я отут там посиділа, пов'язала на лавочці, поки вона бігала. Потім прийшли додому, я відчуваю, що мені зовсім погано. Ну, я не можу сказати, що мені прям зовсім погано, але в такому стані я не хочу нікуди йти. По-перше, когось ще заражати. Ну, а по-друге, просто іти, мені хочеться просто лежати, і щоб мене не чіпав. Ну, а Кіра ж мам-мам-мам-мам-мам. Коротше, весело, мама зрозуміє. Так от, в'язання.
літачок, я не знаю, сьогодні планую дов'язати хоча б всі детальки. Завтра, якщо буде все добре, я його зберу. Ну і тоді вже післязавтра, післязавтра буде четвер, четвер піде на відправку. Зайчика завтра планую відправити. І хотіла вам таки показати пінгвінчика. Дивіться, яка мила дівчинка. До речі, цей капор, він ще вологий, трішечки вологий. Але мені просто не терпілося її вже так одягнути, зібрати. Ну, така мила дівчинка вийшла. Мені от реально дуже подобається. Дивіться, як він розпушився. Пухнастик такий. Дуже мені подобається. Хочу тепер ще якогось пінгвінчика зв'язати в такому, такій шапочці. В'яжеться дуже просто, в'язала спицями. Хотіла, до речі, зняти майстер-клас, як в'язати такий капор. Тому що я почала шукати майстер-класи на Ютубі, як зв'язати там, ну, типу, чепчик для іграшки. І якесь таке замудроване попадалося мені. Просто от реально мудроване. Я думаю, блін, ну це ще дивитися годину відео, яке занадто мудроване. Думаю, зв'яжу щось своє. Воно, в принципі, дуже просто. Але якщо вам треба, якщо ви не знаєте, як його в'язати, і хочете такий зв'язати для іграшки, маякуйте, пишіть мені в коментарях, і я тоді для наступної іграшки, коли буду в'язати наступну іграшку, я зніму відео, як його в'язати, як розрахувати, як зв'язати і як закрити ось тут верхівку, щоб був такий безшовне закриття, скажімо так, у мене тут. От якщо вам таке треба, пишіть. Ой, одною рукою незручно, треба було поставити штатив, а я щось це не додумалась. От, і воно виходить, типу, як капор, капюшон такий. Мені, особисто мені дуже подобається. Так, я далі працювати, поки моя мама пішла гуляти із папа-папа. Хай йому мозок виносить. А мені, знаєте, як назло. Думаю, зараз підуть гуляти, я включу собі якийсь серіальчик. До речі, вийшов «Дім дракона». Хотіла подивитися серію. Думаю, зараз вони підуть, і я в тиші відпочину. Вони тільки пішли, і що ви вдумаєте, вгадайте? Правильно, вимкнули світло. Та й таке, веселуха. Все як завжди. Час для літніх лимонадів, так? Да. Тебе що? Як називається твій лимонад? Я не знаю, я забула. Мохіто. Мохіто. За час в'язання на вулиці я зв'язала майже 4 іграшки і прийшов час поділитися моїми враженнями від цього процесу. Насправді в'язання на вулиці вимагає від тебе дуже великої концентрації, уваги для того, щоб зв'язати все вірно і не упустити на землю гачок або пряжу. Я параноїк, тому для мене це справді дуже важливо, і я прям дуже сильно напрягаюся, якщо відчуваю, що в мене може впасти пряжа у пісок. Другий негативний момент – це люди. Інколи таке відчуття, наче ти сидиш голий на лавочці, і всі на тебе п'яляться. Чому вони всі дивляться? Наче ти робиш... Наче ти не в'яжеш, а наче ти от реально сидиш голий і займаєшся якимись непристойностями. Доходить до того, що деякі, я вважаю, це дуже невиховані особи, підходять, заглядають, починають задавати якісь питання. Причому це, як правило, або літні люди, або це трішки... або не трішки підвипивші люди.
Чесно кажучи, мене це дуже дратує, і тому мені приходиться вставати і йти шукати собі якесь інше місце. Тому найкращі варіанти – це в'язати саме на площадках, тому що там знаходяться мамочки, і їм, як правило, пофігу, чим ти займаєшся. Всі слідкують або за своїми дітьми, або між собою теревенять-теревені. Сьогодні я намагалася пов'язати, доки чекала Кіру з малюванням. Ось, і мені не пощастило, до мене прям дуже сильно приставали люди. Спершу це були якісь бабусі, потім якийсь підвипивший чувак. І зрештою я знайшла ось такий закуток, прям куток-куток. І вирішила, що як буде у Кіри малювання, я буду саме тут сидіти, щоб мене ніхто не чіпав, і я могла спокійно тут в'язати. Квест номер 2 сьогоднішнього дня – відфотографувати мрію. Так, я закінчила літачок і хотіла зробити нові фотографії з небом. Ось прийшли з Кірою на ось таку у нас є тут галявинка. Людей тут мало, тому я сподіваюся, що мене ніхто не буде зачіпати, і я зараз спокійно її відфотографую. Ось вона, моя красуня. Намагалася зняти відео, щоб відтворити одне відоме відео. Якщо мені вдалося потім його змонтувати так, як я собі придумала, то я додам його і покажу вам, що ж я знімала. Мрія завтра піде на відправочку, летить до Америки, як я вже вам розповідала і казала. Ось, я її трішки пофотографувала, але я не розрахувала, що довжини моїх рук трішки не вистачатиме, коротше, тут був забор. Ой, не знаю, чи вдалося мені зняти хоч щось добре, гарно. Треба було тащити з собою штатив, але я про це подумала вже тут. Ну, маємо, що маємо. І ще. А тепер доверху так підніми. О, ні! Тільки не швидко. Привіт, дівчатка. Поступив запит на майстер-клас на в'язання ось таких веселок. Веселки – це декор в дитячу кімнату, я вже про них колись розповідала. Декор в дитячу кімнату і за сумісництвом тримач для дівчачих заколочок. Кому потрібен такий майстер-клас, якщо потрібен такий майстер-клас, напишіть мені в коментарях до цього відео, щоб я розуміла, чи потрібно мені на це витрачати час. В'яжеться із трикотажної пряжі на ось такій дерев'яній основі. Усім привіт! Сьогодні субота, 22 червня. Дуже давно не підключалась, і тому в мене накопилось багато готових робіт, які я хочу вам показати. Ну, розпочну, мабуть, із цього малючка, раз він вже в мене є в кадрі. Котик, я його розпочинала в'язати у відпустці на минулому тижні. І частинку роботи над цим проєктом я завершила. Трішки покажу вам поближче цього котика, щоб ви побачили, як він виглядає начесаним липучкою. Це пряжа акрилова. Начесувалось, не скажу, що легко спершу, але потім пішло-пішло, нитка чіплялася за липучку і вийшов ось такий милий пушок. Зв'язала котику ось таку футболочку в зеленому кольорі, зробила йому вишивку, вуса вирішила вишивати, а не робити із волосіння, як зазвичай, і, здається, він вийшов дуже милий.
Ще котику, як я вже і казала на початку цього тижня, планується колисочка, планується там подушечка і одіялко, ковдрочка. Ось. Тому робота над цим проєктом у мене ще до кінця не завершена. Малюк вийшов невеличкий за розміром. Зараз ми його разом поміряємо. Так, якщо не враховувати вушка, то він виходить десь 14,5 до 15 не дотягує сантиметрів. А якщо врахувати верхню частину вушок, то якраз виходить десь 15-15,5. Мені дуже подобається такий малюк. Якщо він у мене швидко продасться на Etsy, то я, можливо, зв'яжу іще такого котика. В мене є ще пряжа в сірому кольорі, в чорному кольорі, тобто можна ще придумати інших таких котиків в іншому кольорі, але також в ковтинці, в колисочці. Ось, мені здається, це прикольний такий варіант. А, я ще хотіла йому ще таку маленьку рибку-іграшку зв'язати. Так, треба не забути записати це. Мій майданчиковий проєкт цього тижня – слоник. Він ось в такому стані. До кінця я його не завершила, але, скажімо так, я зробила все, що можна було зробити на майданчику. Очі йому поставила ось в такому кольорі, не знаю, чи вам видно. Це не блакитний колір, це колір такий, я не знаю, як його описати, він такий блакитно-смарагдовий. Це мені прийшла поставка очей із AliExpress. Остання, скажімо так, крайня поставка. Очі на 16 мм і на 14 мм. Ось такі вони, такі блакитно-смарагдові. Дуже цікаво, що я пам'ятаю, що в мене мала бути якась поставка з AliExpress, але її немає, немає, сповіщення немає, немає. Зайшла на телефон, а дивлюся, що поки я була у відпустці, прийшла смс-ка, що заберіть своє замовлення. І замовлення з 11-го числа лежало на пошті. А 25-го, здається, його вже мали відправити назад, згідно зі сповіщенням. Тобто я вчасно зайшла в смс-ки подивитися, чи є замовлення, чи ні. Так би могла і пропустити його. На наступному тижні планую цього слоника зібрати. Слонику також зв'яжу якийсь одяг. Можливо, це буде костюмчик такий, як у майстер-класі. А можливо, щось придумаю інше. Це буде дівчинка, слоник-дівчинка. Також у мене на відправку іде сьогодні космонавт. Знову сказала слово космонавт. Астронавт. Ось, дуже багато разів вам його показувала. Його замовляють і замовляють у мене. Чим цікавий саме цей астронавт? Тим, що я в'язала із останньої поставки пряжі білого кольору. І вона мене здивувала. Якось я звикла до того, що пряжа Himalaya Dolphin Baby білого кольору, вона зазвичай тонка, поганої якості. Вона от реально тонкіша, ніж пряжа іншого кольору. Принаймні мені так постійно попадалося. На цей раз поставка цієї пряжі остання мене дуже здивувала товщиною білої нитки. Вона реально дуже товста. Я не знаю, чи вам тут видно різницю. Якщо ви подивитесь стовпчик білої пряжі і стовпчик сіренької, то воно видно, що воно більше. Я не знаю, як так. І по відчуттям. Сама пряжа така, знаєте, дуже сильно набита. Така, я б навіть сказала, махрова. Вона по відчуттям тактильно дуже відрізняється від того, що було раніше. Вона відрізняється від сірої, від червоної пряжі.
Коротше, я не знаю, що там з тим виробництвом, що вони там мудрували. Можливо, вони хотіли якраз щось придумати таке, щоб пряжа була товстіша. Але, ну, у них це вийшло. Вона дуже товста. І ще, що цікаво, вона не сиплеться практично взагалі. От навіть сам кінчик. У мене зараз під рукою, на жаль, цієї пряжі немає. І мені лінь іти її шукати, ритися в моїх моточках, але просто повірте мені на слово, що сам кінчик, навіть коли його намагаєшся здерти, ну всі знаєте, хто в'яже з плюшки, що там кінчик, трішки потягнеш і він одразу облазить. Тут такого взагалі немає, там з великим зусиллям той кінчик можна зняти, зрозуміло, так? Цікаво, і розмір астронавта, зазвичай він у мене виходить 28-29 сантиметрів, а розмір цього 31, можливо, навіть під 32 сантиметри. Да, 32 сантиметри. Це так, досить дивно. Ну і візуально він мені такий об'ємніший в порівнянні з тим, якого я в'язала перед цим. Той такий, знаєте, голова меншенька, компактніше, тіло компактніше, а цей прям такий великий хлопець вийшов. Ну, якось так. Із цієї поставки сірий колір також був. Ну, якби дуже сильно відрізняється. Не знаю, що це було. Це разова акція, чи тепер завжди такий колір буде, непонятно. І по гачку він дуже погано ковзає по гачку, прям аж скрипить. Я не можу сказати, чи мені це подобається, чи ні. Знаєте, хочеться якоїсь золотої середини. Мені не хочеться того, що було до цього, коли пряжа була біла, тоненька, але вона, до речі, гарно ходила по гачку. І цей варіант товстішої пряжі мені також не дуже подобається, тому що важко з неї було в'язати. І оця махровість пряжі мені не подобається. Мені подобається, коли вона трішки слизькіша. Ну, будемо дивитися, яка пряжа буде далі. Тому астронавт у мене сьогодні на відправку летить, як завжди, в Америку. Це замовлення на Etsy. Також на Etsy сьогодні відправляю ще один набір для в'язання гачком. Знову замовили набір для в'язання гачком качечки. До речі, такі набори у мене продаються тільки на Etsy. По Україні я такі набори не продаю. Створюю їх чисто для Etsy, і в задумках у мене зробити, взагалі ця задумка вже в мене давно, ось, але руки не доходили. Воно, знаєте, як набори не купують, то ти і забуваєш про цю ідею. Коли набор куплять один раз, потім там через тиждень другий раз, то ти думаєш, потрібно, мабуть, більше наборів створити. Хочу знайти час і найближчими днями оформити. Ну, це треба переробити трішки інструкцію, відредагувати її на ще декілька наборів. Хочу створити набір на в'язання ведмедика із мого майстер-класу «Ведмедик у вулику та бджілка», чисто на ведмедика. Такий набір для в'язання гачком. І ще один набір – це на бджілку, але не з цього, що я вам кажу про вулик, ведмедик і бджілка, а в мене є окремо ще майстер-клас на середню таку бджілку, ще хочу її оформити для набору. Ось, ну і віддати в типографію, щоб мені надрукували книжечки, ну і вже потім зв'язати іграшки, відфотографувати набори. Коротше, роботи не початий край в цьому направленні. Так. І я вам готова показати ту саму легендарну овечку. Але поки що така прелюдія перед нею. Взагалі з цим астронавтом якась чудернацька історія. Астронавт в'яжеться не так, щоб довго, але я його в'язала довго. Я його в'язала 3 чи 4 дні по трішки я не могла себе заставити його зв'язати, як сьогодні я не можу заставити себе його нарешті запакувати і відправити. Поки я його в'язала, я ще паралельно
робила інші проекти. От я трішки зроблю на астронавта, переключусь на щось інше. От не могла себе заставити ціленаправлено взяти і в'язати цього астронавта. І для того, щоб не в'язати астронавта, мені захотілося, аж прямо руки свербіли, взяти в роботу овечку. Мені дуже захотілося спробувати поєднати Пуфі, Ализе Пуфі і Гімалая Долфін Бейбі. Мені от прям свербіло подивитися, як воно в майстер-класі це все поєднується. Таким чином я думаю, зв'яжу я одну лапку. Зв'язала лапку. Класно. Це було цікаво. Дуже прикольно в'язати. І я думаю, ще зв'яжу одну лапку. Потім ще одну. Так, зв'язала 4 лапки. Потім перейшла до голови. І таким чином в'язала. І в мене народилася овечка. Нагадую, овечка не мій майстер-клас. Я його придбала у автора. Посилання на автора, я якщо не забуду, я додам в дописі до цього відео. Це автор із В'єтнаму. Майстер-клас дуже... Хочеться сказати, що він гарно написаний. Він доступно написаний. Я просто звикла до моїх майстер-класів, в яких я розписую кожне слово, кожне там вставте туди, тут прикріпіть так, тут те, тут все. У автора майстер-клас написаний дуже доступно англійською мовою. Мені все було зрозуміло, але він не розписаний прямо аж детально. Я б не назвала його прям дуже детальним. Ось він всього на 4 сторіночки. Тобто вона в 4 сторіночки вмістила в'язання цієї овечки. У мене б такий би майстер-клас, мабуть, був би сторіночок на 20. Ось. Там є відео. Відео доступні. Ну, тобто, мені майстер-клас сподобався. Але я не скажу, що він для новачка. Для прям зовсім-зовсім новачка. Ось, оскільки я не новачок, то мені було легко його відтворити. Отже, досить балакати. Та-дам! Ось ця овечка. Вона дуже мила вийшла. Я вирішила не вишивати очі. Я терпіти не можу вишивати очі. Тому я їй поставила очі 14 мм. Ще в майстер-класі написано, що з Гімалаї автор в'яже гачком 5 мм. Ну, звісно, я не в'язала гачком 5 мм, я в'яжу четвірочкою. Ось тому так. Не знаю, як вам показати її повністю, бо вона дуже величезна. Ракурс зйомки я зробила такий, що ну, капець, нічого не видно. Ніжки, голова. Я потім зміню ракурс і покажу вам її ще по-іншому. Єдине, що мене смущає, то це те, що ну, ця вся частинка, вона в'яжеться із Ализе Пуфі. Ну і ось, бачите? Це пряжа з готовими петлями. Тут хочеш, не хочеш, але ці дірочки, вони будуть. І є набивка. Набивка наповнювач всередині є. І мене це смущає. Ну, тобто, якщо я засуну отуди пальці, то я щупаю наповнювач. Зрозуміло, так? І це мене трішки так напрягає. Ось. Наскільки така іграшка є безпечною, наскільки дитинка не буде там ковирятися в тій овечці і не буде виколупувати той наповнювач. Ось, але так, то овечка дуже приємна, дуже її хочеться обіймати. Я б собі таку, знаєте, взяла, щоб спати з нею. І вона вийшла досить велика. Зараз поміряю її. А якщо міряти ось так, то виходить 40 сантиметрів. Ну, вона виходить, наче вона сидить. Показала, так показала, що нічого вам не видно. Але ж кажу, я потім зміню ракурс і покажу її під іншим ракурсом. Мені дуже подобається, як вона виглядає. І спершу я вам казала, що я зв'яжу лише одну,
спробую її продати. Потім буду в'язати вже других. Але мені так сподобалось в'язати із Alize Puffy. Воно так швидко в'яжеться. До речі, я зв'язала її за день. За день з переривами повністю зв'язала цю овечку. І мені так сподобалось в'язати, що я підібрала ось іще два кольори. І хочу зв'язати ще овечку в таких кольорах. Таким чином, в мене буде три овечки. І тоді я вже її додам на Etsy. Взагалі, за майстер-класом написано, що йде три моточка Puffy. Але в мене пішло два повністю моточка і ще, мабуть, десь третина. Тому я так прикинула, що у мене вийде із тої пряжі, що в мене лишилася Puffy, у мене вийде ще десь, можливо, 5-7 таких овечок. Можливо, навіть 7, а не 5. Головне, щоб їх якось купували чи що. Бо просто так нав'язувати овечок не дуже хочеться. І також хочу пізніше трішки зв'язати таких овечок не із Puffy, а із Alize Puffy Fine. У мене є досить багато Puffy Fine. І також є пряжа, яку я купувала на AliExpress. Зараз вам покажу її. Ось така пряжа є з AliExpress. Вона приблизно в два рази тонша за Himalaya Dolphin Baby. Тобто все вийде в два рази менше. Лапки, мордочка, тіло в два рази менше при використанні цієї пряжі. І Alize Puffy Fine, воно також петельки, там в два рази менше за Alize Puffy. І хочу спробувати поєднати їх разом, подивитися, які вийдуть овечки. Ну, тобто теоретично овечка вийде, якщо це 40 см, то та вийде десь в районі 20-25 см. І мені цікаво подивитися, яка вона буде. Це план, не знаю на коли, можливо на наступний тиждень, можливо через тиждень. Ось такі у мене плани, такі готові роботи. Трішечки пізніше я підключуся і покажу вам ще розпаковочку. Чекаю на поставку пряжі. Не встигла вам дознімати відео, як мені пікнуло сповіщення, що заберіть посилочку. Отже, пряжа. Пряжа у мене від Maria Toys на цей раз. І це просто супер спонтанна закупка пряжі. Я не знаю, мене понесло кудись, невідомо куди, бо я замовила абсолютно те, що мені зараз не потрібно. А те, що потрібно, я не замовила. Так, історія цього замовлення. Взагалі, мені потрібен був Alize Softy. Alize Softy рожевого кольору номер 191. Я вам показувала на початку цього тижня, що я планую в'язати фламінго і казала, що треба замовити, тому що одного моточка в мене не вистачить. Потім я так подумала, прикинула, що мені потрібно написати список пряжі, який треба замовити, який треба мені замовити найближчим часом. Думаєте, я його написала? Ні, я його не написала, і тому тут немає Alize Softy, бо я просто про нього забула. Отже, вчора, до речі, посилку замовляла вчора, сьогодні в 4 вечора, 4 дня, ця посилка вже у мене, дуже швидка доставка, дуже швидке оброблення замовлення. Дякую Марії за це, вам сердечко, люблю такі магазини, які швидко обробляють моє замовлення. Отже, з чого взагалі ініціювалася ця закупка пряжі вчора? З того, що у мене в черговий раз питали, чи є у мене майстер-клас сови. Майстер-класу сови у мене немає, але я почала думати, як би мені зв'язати сову. Я подумала, непогано було б знайти таку пряжу, в якій оця така рябистість, знаєте, сова вона така рябенька, і зв'язати з такою рябенькою пряжі. Я почала шукати, чи існує така рябенька пряжа, і я наштовхнулась на пряжу Alize Yarnart Dolce Animal Colors. І там був прикольний такий коричневий
колір, який мені просто ідеально підходить під сову. Я почала його шукати у всіх магазинах. І що ви думаєте? Я його ніде не знайшла. Немає в наявності того кольору, тому поки що сови також не буде, принаймні в тому кольорі. Але поки я шукала той коричневий на сову, я знайшла у Марії ось такий зелений. І цього зеленого, до речі, також ні в кого не було, тільки у Марії я його знайшла в один моточок. І я вирішила, що він мені просто необхідний. Навіщо він мені необхідний, я не знаю, але він був один і мені просто потрібно було його купити. Можливо, з нього вийде якийсь динозаврик, якийсь крокодильчик, можливо, якась зміючка, я не знаю. Ну, але взагалі це тупо, знаєте, купувати раритетний колір, в'язати з неї якусь іграшку, яку потім я не зможу повторити, тому що я в'яжу іграшки переважно під замовлення. Ось, але, ну, маємо, ще маємо. Мене було не спинити. Я просто побачила, що цей колір є, що він один, і мені просто треба було. Я його купила. Для чого я його купила, я досі не знаю. Колись щось я з нього зв'яжу. І далі я дозамовила ще ось такий сіренький Ернар джинс 49, тому що у мене є один недов'яз, мишка. До речі, ура, те, що це стара етикетка, у мене якраз зі старої партії мишка і в'язалась, тому маю надію, що відтінок співпаде. У мишки є готова голова і треба дов'язати тіло. Також дозамовила ось такий колір, це такий вугільно-сірий, я його частенько використовую в своїх іграшках. І замовила джинс ось такий жовтий. Далі те, що я замовляла, я не знаю, навіщо мені та пряжа, але просто вона дуже крутих кольорів. І колись я щось із неї зв'яжу. Як завжди, подаруночки. Дякую. Так, і показую. Так, це нова пряжа. Ярнард джинс Soft Colors. Дивіться, які це кольори. Це просто якесь морозиво. Просто неймовірно гарні кольори. Я давно на неї заглядалась. Ну, як давно? Вона недавно ця пряжа вийшла, десь декілька місяців. Але я дивилась на неї ці декілька місяців, нічого не замовляла. І ось нарешті під впливом цих емоцій вирішила замовити. І замовила три моточка джинс Crazy. Це ще зі старої поставки. Так, я щось трішки задумалась. Зараз, секундочку. Чомусь я вирішила, що мав бути ще якийсь колір джинс, але, мабуть, я його видалила із корзини. Так, ось такий колір. Дивіться. Тут від від молочного до темно-коричневого. Дуже гарний перехід, мені він неймовірно подобається. Я ще такий не брала ніколи, не знаю, що буду з цього в'язати, але щось колись буду. А далі ось такий синій, також дуже гарний. Джинс Crazy я зазвичай використовую на одяг для іграшок. І ось цей джинс Crazy, це номер 7203. Я знаю, що дівчатка люблять в'язати з цього кольору військових. Я військових в'язати не планую, але хай колір буде, можливо, колись щось та й зв'яжу. Ну, а найсмішніше те, що софті я так і не замовила, і я це вже усвідомила тоді, коли Марія мені надіслала накладну. І щось змінити було вже неможливо. Ось так. Ну, нічого, замовлю його наступного разу. І ще хотіла показати вам моє оновлення. Та-дам! Комодик.
Хто пам'ятає мої відео, мої постійні глядачі, вони знають, що декілька відео назад я показувала огляд моєї пряжі. І тоді я показувала мій комодик, але він був у сірому кольорі. Коли я його купувала, тоді не було такого кольору слонової кістки. А у мене всі мої ящички, коробочки, вони саме в такому кольорі. І ми тоді купили сірий, і він мені постійно муляв око, що він от вирізняється. І так вийшло, що коли чоловік переклеював шпалери, він вирішив собі забрати той сірий ящик. Ну і типу, що ми поїдемо, купимо тобі в молочному кольорі слонової кістки. Ми поїхали в епіцентр, там, де його купували, і там не було такого. І замовили через інтернет. І ось нарешті він мені прийшов. Я його чекала днів 5, здається. Я його замовила на минулих вихідних. І ось тільки сьогодні мені вдалося на розетці його забрати. І тепер в мене все в одному кольорі. І я безмежно рада. Я ще сюди нічого не складала. Зараз я дознімаю відео і запакую астронавта. І після цього займатимусь тим, що буду складати сюди пряжу. Я дуже щаслива, що нарешті у мене є комодик саме в такому кольорі, який ідеально вписується мені в інтер'єр і в колір моєї майстерні. О, ну і так овечка в мене вмістилася весь в кадр. Ось подивіться на неї. Це настільки просто, настільки простий майстер-клас, настільки все просто, але настільки все геніально. От, чесно, мені в голову б не прийшло б поєднати Ализе Пуфі з Гімалаєю. Ну, чесно, автору великий респект за це. Дивіться на ці очі. Ну, дуже мила овечка вийшла. Вже не терпиться ще двох зв'язати і додати їх на яйця. Ну, а так закінчувався мій вечір, тому що я вирішила перемотати всю мою пряжу, всі мої ось такі моточки на моталці. Вийшли дуже гарні пунтики, але це зайняло реально у мене півдня. Неділя, як правило, у нас дачний день, тому і сьогодні ми вирішили поїхати на дачу і трішки там відпочити. Із собою по в'язанню я взяла мій, можна так сказати, майданчиковий проєкт «Бджілку». В'язала його трішки, розпускала, тому що бджілка вийшла більше, ніж я очікувала, і мені не вистачило пряжі. Тому довелося розпустити, переробити схему під цю пряжу, і вже в наступному влозі я буду вам цю бджілку показувати. На цьому я буду завершувати мій тижневий влог. Я вам дуже вдячна за вашу увагу, за ваші перегляди, вподобайки, за ваші коментарі, підписки. Я вас дуже люблю, ви хоча в мене і не дуже активні. Ось, але потім, коли ви пишете мені в Інстаграм, чомусь ви полюбляєте писати мені в Інстаграм, замість того, щоб писати коментарі під відео, які будуть просувати мої відео, то я дуже тішусь. Отже, дякую вам за увагу і зустрінемося вже наступного тижня, наступного влогу. Бувайте.